Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає жовтневий синоптик ЕТ. Запрошую, шановне панство, розглянути погодну мапу на п'ятницю, 9 жовтня. Ультрафіолетовий індекс низький – 4. Геомагнітні збурення майже непомітні. Ідеальний день для життя, аби не вибрики атмосферного тиску. Ніяк він не заспокоїться – то високий, то нормальний. Мешканцям Дніпра доведеться терпіти це до кінця тижня. У Дніпрі температура повітря від 13 до 21 градуса вище нуля. День ясний, сухий і майже безвітряний. У Марганці та Нікополі така сама історія. Тільки сторінки про невдалий атмосферний тиск із погодної книги півдня хтось вирвав. Як неподобство. Тобто тиск тут нормальний. Температура повітря 16-20 із плюсом. Вітер східний з поривами до 12 метрів за секунду. Жовті води і Кривий Ріг, мінлива хмарність, нормальний тиск атмосфери, спокійний східний вітер і температура повітря плюс 15, плюс 21. Без опадів та інших сюрпризів природи. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Яскраво сонячно, сухо, тепло. Від 14 до 21 градуса вище нуля. Але тиск атмосфери надмірно високий. Ну немає ідеальних умов, хоч лусни. Але от я вам скажу, що у 1939 році у Дніпрі 9 жовтня була температура мінус 2 градуси. Мінус. Уявляєте? А зараз плюс 21. Радіємо тому, що є. До речі, 9 жовтня – день Іоанна Богослова, і мої попередники уважно слідкували за погодою. Якщо на Богослова сніг, а його не буде, то зима почнеться 21 листопада. Якщо дощ і снігом, а їх теж нема, то у січні та лютому будуть сильні відлиги. А якщо сонячно і тепло, увага, це про нас, то липень буде холодний і дощовий. Ну ні, ця прикмета зіпсувалася. Несіть іншу. З вами був синоптик ЕТ. Не хворійте, не сумуйте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!